Для цих студентів навчальний день розпочався із ранкової гімнастики на спортивному майданчику. 200 студентів РДГУ долучилися до загальноукраїнської акції, яка має на меті пропагандувати здоровий спосіб життя. Молодь розминається під українські патріотичні пісні та закордонну клубну музику. Триває флешмоб 10 хвилин. Біло-чорні спортивки одягнули студенти кафедри теорії і методики фізичного виховання. Організували захід четвертокурсники. Якщо буде здоровий спосіб життя, буде і все, буде і щастя, і здоров'я, і сім'я, і все, що в майбутньому. Оскільки я веду здоровий спосіб життя, у мене в житті складається все дуже легко, дуже. Я посвятила себе спорту ще з молодих років. Я дуже рада тим, що в мене ніяких хвороб немає. Ми готуємо вчителів, майбутніх вчителів фізичної культури і готуємо спеціальне здоров'я людини. Готуємо майбутніх фітнес-тренерів і фахівців з рекреації. Дійство приурочили до Всесвітнього дня здоров'я, який припадає на 7 квітня. Провели його на 2 тижні пізніше через несприятливу погоду. Всі проявили ініціативу і бажання брати участь. Байдужих не було. Просто виділялось пару хвилин на парі і пропрацьовувалася ця комбінація. Розминатися на майданчику мало ще більше студентів, але частина з них з різних причин не змогла взяти участь в акції, тому вони в ролі вболівальників. Я сама його виконувала, і це дуже важко справді, особливо перші пару днів, і мені все дуже сподобалося, було дуже синхронно і дуже гарно. Бачили, був проект «Майданс», і це теж також було класно, і ми вирішили також прийняти участь. Схожі флешмоби вже відбулися в багатьох українських містах. Їх учасники навіть влаштували змагання на найцікавіше виконання. В цьому році фонд волонтерів України, який очолює Тимофій Нагорний, проводить конкурс між, скажімо, між територіями, між областями щодо кращого, креативнішого, цікавішого проведення якраз такого ранкової зарядки. Звіти учасників організатори конкурсу прийматимуть до кінця цього місяця, а результати стануть відомими на початку травня. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».